не плач, так влаштовані люди. На жаль, по-іншому не буде, все пройде, не плач. Просто пробач, повір, час їх засудить. А люди – це лише люди, кожен з нас своє обирає. Хтось образу ковтає разом із медовухою, а інші чують душею за завірюхою. І їм не потрібні ні трава, ні горілка. Як в порожній електричці заплаче сопілка. І ця спілка пам'ятає всіх, хто не зміг повернутись. Вони знають шлях хвилі, щоб берега доторкнутись. Вони чують, як вітер колисає кульбабки, і знають, де і як треба ставити крапки. Вони не мають ніякого надпривілею, вони просто володіють живою душею. Вони допоможуть, якщо болить, і щиро вірять, нам пощастить.